В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. У День захисників і захисниць України Ізмаїл вклонився пам'яті мешканців міста, які віддали своє життя при виконанні бойових завдань. І інтерв'ю з очільником Ізмаїльської РВА Радіоном Абашевим щодо важливих питань життєдіяльності громад. Як отримати дозвіл на виїзд у прикордонну смугу та де пройти технічний огляд автомобіля перед виїздом за кордон, розповіли прикордонники Ізмаїльського загону. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 3 жовтня орієнтовно такі. 656 710 осіб особового складу, 8833 танки, 16393 одиниці бойових броньованих машин, 18906 артилерійських систем, 1204 реактивні системи залпового вогню, 964 засоби протиповітряної оборони, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 16393 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2613 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 25750 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3330 одиниць спеціальної техніки. 1 жовтня у День захисників і захисниць України Ізмаїл вклонився пам'яті мешканцям міста, які віддали своє життя при виконанні бойових завдань. Зранку на Алеї Слави на Новому цвинтарі відбулася церемонія урочистого покладання квітів. Подробиці дивіться у сюжеті. 1 жовтня у День захисників і захисниць України Ізмаїл вшанував пам'ять мешканців міста, які віддали своє життя під час виконання бойового завдання і захисту країни від російської агресії. Зранку на Алеї Слави на Новому цвинтарі відбулася церемонія урочистого покладання квітів. Цього дня ми віддаємо шану незламності духу захисників України, які здобували та відстоювали незалежність в минулому, а також мужності та героїзму воїнів Сил оборони України, ветеранів, добровольців, волонтерів, які нині захищають суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Участь у заході взяли адміністрація міста та Ізмаїльського району, депутати Ізмаїльської міської та районної рад, військові та містяни. Пам'ять військовослужбовців, які загинули за незалежність, вшанували хвилиною мовчання. Ізмаїл віддав шану незламності духу захисників України, які здобули та відстоювали незалежність в минулому, а також мужності та героїзму воїнів Сил безпеки та оборони України, ветеранів-добровольців, які нині захищають суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. День захисників і захисниць України відзначаємо вже 10 років поспіль. Стільки ж, як триває героїчна боротьба українського народу проти московської агресії за свою свободу та незалежність, національну гідність. За цей час реалії війни зміцнили та загартували українську націю. Своїм героїзмом ми здобули повагу у світі і суттєво змінили цей світ. За суверенітет та незалежність України героїчно загинули 50 мешканців Ізмаїла. В знак пошани та подяки за героїзм присутні поклали квіти до могил загиблих героїв. Наш народ і держава сплатили і продовжують сплачувати дуже високу ціну життями людей, майбутнім дітей, сталістю перспектив розвитку всієї нації. Цей ряд можна продовжувати, бо війна забирає. Війна – це про вбивства, руйнування, знищення. Тих, хто воліли і могли би бути творцями добробуту власного, країни, громади або й світу, війна робить воїнами, учасниками бойових дій, героями, на жаль, часто посмертно. Війна, що розв'язана Росією проти України, стала жорстоким іспитом українському народові на стійкість та відданість своїй батьківщині. Саме захисники та захисниці стали для всього світу зразком військового уміння, мужності, героїзму та самовідданості. День захисників і захисниць – свято тих, завдяки кому ми зберігаємо незалежність, маємо змогу жити повсякденним життям, працювати, творити
відпочивати, виховувати дітей. Сьогодні наше військо стало однією з найбоєздатніших армій Європи, маючи за плечима 10 років бойового досвіду. Вже під час російсько-української війни Україна реформувала і модернізувала Збройні Сили за найновішими стандартами, а також відновила українські мілітарні традиції, посилила ідеологічну складову патріотичного виховання особового складу. В День захисників і захисниць України ми знов і знов дякуємо нашим героїчним силам безпеки та оборони за кожен новий день, за те, що ми вільні. Ми безмежно вдячні кожному та кожній за надважку працю з наближення перемоги. Захисники та захисниці – слава і міць нашого народу, гордість України. Молимось за кожного та кожну і робимо все, щоб наближити нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава! Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Відділ інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю із Ізмаїльської РДА взяли активну участь у нараді, що присвячена розвитку туризму в Одеській області. Під час зустрічі були обговорені ключові ініціативи, які сприятимуть на популяризацію туристичних об'єктів і культурної спадщини. Окрему увагу приділили ідеям щодо створення топ-локацій для соціальних мереж, розвитку туристичних маршрутів та залучення інвестицій у туристичну сферу. Такі зустрічі є важливим кроком на шляху до розвитку туристичного потенціалу, зміцнення місцевої економіки та збереження унікальності нашого краю. Яка ситуація із станом доріг на території Ізмаїльського району? Які заходи запроваджуються щодо підтримки техногенної екологічної безпеки і розвитку меліоративної системи? На ці та інші питання відповів очільник Ізмаїльської РВА Радіон Абашев в ході інтерв'ю для Ізмаїльського телебачення. Подробиці дивіться далі. Команда Ізмаїльського телебачення поспілкувалася з очільником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим щодо важливих та актуальних питань життєдіяльності населення та громад в цілому. За період дії воєнного стану в Україні значно зросло навантаження на існуючу автомобільну мережу Ізмаїльського району та збільшилася інтенсивність руху великовантажного транспорту, що негативно відобразилося на стані дорожнього полотна. З 22-го року до сьогоднішнього дня кількість вантажного транспорту збільшилась в тисячі разів. Тобто в тисячі разів це буквально. Тобто у нас в день по трасі М-15 проїжджає більше 10 тисяч великовантажних одиниць транспорту. Дійсно, стан доріг погіршився, але в цьому році розпочалися ремонти на деяких ділянках доріг. Це ділянки траси М-15, ділянки між Ізмаїлом і Кислицею, Саф'янами і Багатим, а також Острівне, Сталі Трояни, Дзенілор, Кілія, Марбія, міст через канал Кофа і 16 кілометрів під'їзних шляхів до Рені. Вже завершені роботи по трасі Ізмаїл-Лощинівка-Каланчак. Як зазначає голова Ізмаїльської РВА, досить гостро стоїть питання стану автомобільної дороги Т-16-07 Ізмаїл-Кілія-Вилкова, яка веде до портових майданчиків регіону, а також пункт відстою транспортних засобів біля пункту пропуску Рені-Джурджолешти. Автодорога Т-16-07 має особливе значення для жителів села Ліски, Вилківської, Кілійської та Саф'янівської громад. Сьогодні місцеві жителі залишилися відрізаними від інших громад Ізмаїльського району. Зараз триває ремонт на ділянці траси Т-16-07 від Ізмаїла до села Кисліця. Це десь 17 кілометрів. І нам залишається 22 кілометри до Кілії. Тобто по нашому плану, якщо буде фінансування з початку року, то ми зможемо вже, напевно, в першому кварталі відкрити дорогу між Ізмаїлом і Кілією. В умовах воєнного стану на першому плані стоїть підвищення обороноздатності нашої держави, та водночас також необхідно дбати про населення регіону. У людей є певні базові потреби, які орган виконавчої влади повинен забезпечувати, підкреслює Родіон Анатолійович. Тому наразі докладаються максимум зусиль для того, щоб дороги, якими пересуваються аварійно-рятувальні служби, пасажирські автобуси, шкільні автобуси, а також для екстреного транспортування хворих до надкластерної та кластерної лікарень, розташованих у місті Ізмаїл, були у належному стані. Основний план на наступний рік, як я бачу його, це з'єднати трасою Т-16-07 Ізмаїл, Кілію, Вілково. Тому що зараз екстрена медична допомога для того, щоб доїхати до Вілкова, проїжджає два райони – Болградський і Білгород-Дністровський.
Наступним обговореним питанням була підтримка техногенно-екологічної безпеки, попередження надзвичайних ситуацій, розвиток меліоративної системи Ізмаїльщини. При Ізмаїльській райдержадміністрації створена комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка здійснює постійний моніторинг та проводить заходи з запобігання або усунення наслідків явищ, які можуть перешкодити стабільній життєдіяльності мешканців. Наш район знаходиться в нашому районі знаходиться велика кількість водних об'єктів. Це складає 17% або 54 тисячі квадратних гектар, квадратних кілометрів площі, і річка Дунай. Тому проблем пов'язаних, як проблем, так і позитивних моментів з водою у нас достатньо багато. Наразі очікується підйом рівня води у Дунаї, у зв'язку з чим перевіряється стан берегозахисних споруд і відкриваються шлюзи для наповнення водойм району природним шляхом. На жаль, не усі берегоукріплення в належному стані. На приканальній дамбі каналу Скунда спостерігається розмив корінного берегу та самої дамби. На 97-му кілометрі Дунаю та на ділянці шлюз прорва пам'ятник 54 та 55-та миля виникла потреба у будівництві дублюючих дамб. Зараз вже пройшли комісії та БНС, вирішене питання щодо ремонту цих ділянок. Це захист, в першу чергу, артезіанських скважин міста Ізмаїл. І 54-та та 97-та кілометри, 54-та миля – це захист траси М-15 від підтоплення. Зараз триває розробка проєктно-кошторисної документації. Я думаю, що дуже швидко розпочнуться ремонтні роботи. В районі створена робоча група з питань стратегічного розвитку меліоративних систем Ізмаїльського району Одеської області, до складу якої включені представники державних органів та установ, органів місцевого самоврядування, аграрних господарств, банківських установ та міжнародних організацій. Що стосується розвитку меліоративних систем, в першу чергу наше завдання – це планомірне заповнення озер і доведення їх якості до нормативу. Деяка робота вже зроблена працівниками управління водного господарства, це Ізмаїльське, Болградське і Кілійське, які розташовані на нашій території. Є плани по розчистці Кислицького рукава, через якої проходить вода до озера Котлабуха, і розвиток меліоративних систем. Міліти Кислицький рукав почав досить давно, кілька десятиліть тому, але зараз ситуація сильно погіршилася. Рівень води впав настільки, що на рукаві утворилися два півострови, які можуть призвести до повного перекриття рукава та втрати води по рукаву. Ця проблема потребує вирішення на державному рівні. Зараз при обласній адміністрації розглядаються 9 проєктів для розширення і модернізацію меліоративних систем. Наше завдання – збільшити кількість орошаємих земель до 80%. До основних проблемних питань, які періодично потребують вирішення, можна віднести також необхідність щорічного бюджетного фінансування для примусового наповнення водосховищ при низькому рівні Дунаю та для осушення та відкачування дренажних вод зі скидних каналів, розчистку водосховищ, рукавів, транспортуючих та підвідних каналів, реконструкцію шлюзів, регуляторів тощо. Водночас управліннями водних господарств Ізмаїльського району на постійній основі забезпечується підтримка меліоративних систем району у належному технічному стані, зазначає Родіон Абашев. Продовження інтерв'ю з очільником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим щодо облаштування пунктів незламності та встановлення альтернативних джерел енергії на території Ізмаїльського району дивіться у наступному сюжеті. Юлія Патлацюк, Наталя Маленко, Дмитро Єфимов для програми новин. Уряд змінив порядок бронювання. Кабінет міністрів вніс зміни до порядку бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Дія». Тепер до списку, яких додається засоби портали «Дія», мають включатися військовозобов'язані, які взяті на персональний військовий облік у відповідному державному органі, підприємстві, установі. Також уточнюються вимоги до інформації, яка має міститися у списках на бронювання. Згідно постанови, у разі позитивного результату перевірки переведення засобами реєстру військовозобов'язаних, переведення військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік та срок дії відстрочки здійснюється автоматично у разі, коли військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку і має військово-обліковий документ у паперовому або електронному форматі. Уточнив дані щодо перебування на військовому обліку. Не перебуває у розшуку.
В Ізмаїлі 3 вересня відбувся брифінг прикордонників з питань надання пропусків на виїзд, перебування і проживання у прикордонній смузі та отримання сертифікатів про проходження технічного огляду автомобіля під час виїзду за кордон. Відповіді на головні питання надали начальник відділу адміністративної юрисдикційної діяльності Ізмаїльського прикордонного закону Михайло Юдін і начальник відділу організації прикордонного контролю штабу Ярослав Костян. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі 2 вересня відбувся брифінг прикордонників з питань надання пропусків на в'їзд у прикордонну смугу та отримання сертифікатів про проходження технічного огляду автомобілів під час виїзду за кордон. Відповіді на головні питання надали начальник відділу адміністративно-юрисдикційної діяльності Ізмаїльського прикордонного загону Михайло Юдін і начальник відділу організації прикордонного контролю штабу Ярослав Костян. Дозвіл на в'їзд у прикордонну смугу потрібен лише тим, хто буде перебувати у 5-кілометровій зоні, зазначив Михайло Юдін. Натомість прикордонною смугою не вважаються населені пункти та зони відпочинку, які офіційно отримали такий статус. Що таке прикордонна смуга? Це відстань на 5 кілометрів від лінії державного кордону. Тобто, якщо населений пункт знаходиться поза цим 5 кілометрами, тобто 10 кілометрів, 15 кілометрів, людям для цього не потрібні дозволи. Дозволи потрібні тільки для в'їзду в цю смугу, впровадження робіт, перебування, відпочинку або інших якихось дій. Фактично, дозвіл потрібен лише для перетинання меж прикордонної смуги, які знаходяться за межами населеного пункту. При цьому дозвіл не потрібен місцевим мешканцям і тим, хто рухається прикордонною смугою транзитом без зупинок. Якщо ви місцевий мешканець і їдете до міста Болграда, ніде не зупиняючись, транзитом, сіли автомобілі в населеному пункті і їдете в населений пункт без зупинок. Вам для цього дозвіл не потрібен. А якщо ви плануєте десь зупинятися або десь стати відпочити, вчинити якісь дії, то вам для цього дозвіл потрібен. Також для в'їзду людям, які не є місцевими мешканцями, їм також потрібен дозвіл. Але дозвіл теж треба писати, який саме вам потрібен дозвіл. Для в'їзду, для перебування, провадження якихось робіт. Треба це все зазначати в своїй заяві. Для того, щоб отримати дозвіл, слід звернутися до підрозділу Державної прикордонної служби, який відповідає за цю ділянку прикордонної смуги. Під час надання заяв прикордонники просять вказувати мету та правові підстави для отримання такого дозвілу. Коли звертаються до прикордонного загону з метою отримання цього дозволу, необхідно в заяві вказувати прізвище по батькові, дата народження, громадянство, ділянку прикордонної смуги, де хоче перебувати, мету та правові підстави для отримання цього дозволу, а також вид дозволу, тому що є різні дозволи на в'їзд, на перебування, на проживання, на провадження робіт. Однак дозволи потрібні не всім органам, підкреслив Михайло Юдін. Виняток становлять працівники правоохоронних органів, представники швидкої та рятувальники. Також багато звертається юридичних осіб, що, наприклад, хочуть провести якісь ремонтні роботи там в порту, в причалі. Це все в межах населеного пункту. Їм для цього теж дозвіл не потрібен. Дозвіл на проживання дається безстроково, а на провадження робіт діятиме 1 рік. Він видається через 10 діб з моменту звернення та подання заяви. З повним переліком того, коли потрібен чи не потрібен дозвіл, можна ознайомитись у пункті 47 положення про прикордонний режим. Там всі випадки, де ці дозволи, кому вони не потрібні. Тобто люди перед тим, як звернутися для отримання дозволу, бажано їм ознайомитися з пунктом 47 положення про прикордонний режим. Щоб не подавати непотрібні документи і не чекати відповідь, а вже здійснити свої там які заходи, що вони запланували. Українські громадяни стали частими гостями у сусідній Румунії та інших закордонних країнах. Часто їхня подорож відбувається на особистому автомобілі. Згідно з правилами, відтепер в'їзд на власному транспорті проходить за новими вимогами. А від українських водіїв вимагають мати спеціальний сертифікат, який свідчить про проходження технічного огляду автомобіля. Технічний огляд перевіряється під час перетину державного кордону громадянами України або іншими особами. Під час перетину державного кордону з Румунією прикордонна поліція Румунії на паспортний контроль, наприклад, під час здійснення прикордонного контролю також вимагають, окрім документів, які дають право на перетин державного кордону, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, дійсне посвідчення водія та відповідний документ про проходження військово-технічного огляду транспортного засобу.
Громадянам України рекомендують стежити за станом свого автомобіля. Для цього потрібно періодично проходити технічний огляд та мати на машину всі необхідні документи. Легкові транспортні засоби, які мають вік менше 3 років, тобто куплені з салону і мають вік менше 3 років, повинні проходити перший технічний огляд після 3 років після дати першої реєстрації. Транспортні засоби, які мають вік більше 3 років, але менше 12 років, повинні проходити технічний огляд раз в 2 роки. Транспортні засоби старше 12 років повинні проходити технічний огляд 1 раз в рік. Згідно інформації з відкритих джерел, якщо термін дії технічного огляду автомобіля закінчується, це дорівнює призупиненню реєстрації транспортного засобу. Наприклад, законодавством Румунії передбачені штрафи за перетин кордону без наявності технічного огляду. Штраф за керування транспортним засобом без відповідного дозволу, тобто без наявності талону або документу, акту про проходження обов'язкового технічного контролю, технічного огляду, становить від 150 євро та залежить від кількості днів термінів перебування особи транспортного засобу на території Румунії. Ряд країн ЄС, зокрема Румунія, вимагають від іноземних автомобілістів і страховий поліс, який зможе покрити збитки у разі дорожньо-транспортної пригоди. Перед перетином кордону прикордонники рекомендують перевіряти актуальну інформацію на офіційних джерелах і слідкувати за змінами. Це сайт Державної прикордонної служби України, Державної митної служби України, перевіряти зміни в законодавстві на офіційних джерелах, такий сайт Верховної Ради. І відповідно суміжних країн також, бо законодавство в деяких країнах може відрізнятися один від одного, і в залежності від маршруту запланованого руху. Тому обов'язково перевіряти зміни законодавства тих країн, які плануються переміщення або здійснення перетину державного кордону. І готуватись, бо деякі країни можуть відрізнятися суттєво законодавство, починаючи від наявності аптечки, тонування на склі і решта питань. Плануйте свою поїздку заздалегідь. Довіряйте тільки офіційним джерелам та дотримуйтесь прикордонного законодавства під час перетину державного кордону. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Змилі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 90 копійок, продати за 41 гривню 56 копійок. Єврокупівля 45 гривень 55 копійок, продаж 46 гривень 20 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 4 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. У другій половині дня 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 23-25 градусів. В Одесі хмарно, без опадів, вітер південний 3-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17 градусів тепла, вдень 20-22 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті zmail.tv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках!